Ліцей – це друга наша родина, і я вважаю, що наш ліцей повинен бути найкращим. Дякую всім українцям! Хай буде їм здоров'я! Мої вітання в ефірі Кременчуцькі новини. До вашої уваги свіжий випуск новин, який підготували наші журналісти. Сьогодні у програмі літні кременчужани отримують безкоштовні продуктові набори у рамках благодійного проєкту «Батаді». Кременчуцький шоколад'є прославився на міжнародній арені. У Кременчуці оголосили переможців конкурсу «Шкільний громадський бюджет». Про це та інше вже за мить. Пацієнти з серцево-судинними захворюваннями потребують лікування та реабілітації. У Кременчуцькій першій міській лікарні імені Богаєвського будується відділення реабілітації хворих, що перенесли інсульт. Чи є потреба в такому відділенні та як триває будівництво, дізнаєтеся у сюжеті. Наразі у світі глобальною проблемою залишається коронавірус. Та мало хто знає про те, що значна кількість людей щодня помирає через серцево-судинні хвороби. Серед них і інсульт. В Кременчуцькій першій міській лікарні імені Богаєвського будують нове відділення для людей, що потребують реабілітації після інсульту. Потреба в такому відділенні доволі велика, і статистика це доводить. По всім даним статистическим, это касается города Кременчуга, Полтавской области, Украины и мира в целом, несмотря на ковид, первое место по смерти занимают сердечно-сосудистые заболевания, даже на сегодняшний день. Инсульт, проявление инсульта – одна из этих проблем. Для того, чтобы получить пакет оказания стационарной помощи по инсультам, первая больница готова. Реабілітація – непростий та тривалий процес, який життєво необхідний для тих, хто постраждав від інсульту. Тепер тим, кого торкнулася ця хвороба, не доведеться наймати дороговартісних спеціалістів. Усе необхідне передбачено у новому відділенні. Фізіотерапія, ерготерапія, я ж говорила, услуги обов'язково і допомога логопеда, реабілітолога. Все, даже такое понятие, как мы забыли уже давно, это климатотерапия. Это тоже существует. То есть для того, чтобы человек постепенно восстановился. Людей, ну, в зависимости от уровня поражения, которое они перенесли, их будут кого-то заново учить ходить, кого-то заново учить разговаривать. На відміну від лікування в неврологічному відділенні, яке скоріше виконує функції швидкої допомоги, адже лікарям доводиться швидко реагувати, лікування у новому відділенні відбуватиметься поступово за усіма стандартами. Реабілітація пацієнтів буде відбуватися така від 2-3 тижнів. Тобто можемо більше, ну, на довгий строк розраховувати. Там будуть совершенно інші кадрові потенціал. Тобто там будуть привлечені і врачі-невропатологи, і врачі-логопеди, і масажисти, і реабілітологи. Тобто іменно ті кваліфіковані кадри, які будуть допомагати чоловіку відновлюватися після нарушення мозкового кровообращення. В планах не тільки відновлення будівлі та її оснащення, а й створення усіх умов для гарного відпочинку пацієнтів. В планах наших є за самим зданням створити сквер. Для того, чтобы люди, вот, которые, допустим, перенесут инсульт, чтобы могли они, кто своим ходом, кто на колясочках, могли просто там отдыхать, наслаждаться природой. Відділення реабілітації хворих після перенесеного інсульту – це результат спільної роботи міської влади та співпраці Національної служби здоров'я і адміністрації лікарні. Наразі в будівлі майбутнього відділення проводиться капітальний ремонт, аби створити усі умови для найшвидшого одужання хворих. Дар'я Кемець, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Чужих бабусь та дідусів не буває. Сьогодні у рамках благодійного проєкту «Батаді» волонтери завершили доставку продуктових наборів літнім людям. Цього дня соцпрацівники та небайдужі кременчужани передали мешканцям похилого віку 275 коробок з необхідними продуктами харчування. Як долучитися до благодійної акції, дізнайтеся із нашого сюжету. Добрий день! Вам продуктовий набір. Спасибо большое. Продуктовий набір у рамках благодійного проєкту «Батаді» сьогодні доставили Олександрі Анатоліївні. Жінці 84 роки, із квартири пенсіонерка не виходить, має проблеми зі здоров'ям. Я з інвалід першої групи, я ж з двома палками хожу. У мене два інсульти, у мене паралізація правої сторони руку і ногу.
Олію, макарони, крупи та інші безкоштовні харчі пенсіонерка отримала завдяки небайдужим українцям, які придбали продуктовий набір в інтернет-магазині «Розетка». Спасибо большое, дай їм Бог здоров'я. Продукти харчування соцпрацівники та волонтери молодіжного парламенту Кременчука передають самотнім людям, яким понад 75 років. Ці пенсіонери перебувають на обліку у територіальному центрі. Люди роблять свої внески, і компанія «Життєлюб» з «Розеткою», «Новою поштою» визначаються самі, кому і як вони будуть надсилати ці продуктові набори. А у нашому місці вони погоджують цю адресну допомогу з територіальними центрами, які обслуговують населення в мікрорайонах. Всього Кременчук отримав 1300 продуктових наборів. Але акція ще триває. Долучитися до доброї справи можуть усі бажаючі. В інтернет-магазині «Розетка» потрібно придбати продуктовий набір за 250 гривень, після чого соцпрацівники передадуть його літнім кременчужанам. Настрій позитивний в людей. Вони навіть дзвонять потім, коли після того, як вже прозвонили, вони відкривають пакунки і перезвонюють і кажуть дякую всім спонсорам. В останній день доставки волонтери передали 275 продуктових наборів. Допомогу від небайдужих містян отримала і Валентина Миколаївна. Дякую всім українцям. Хай буде їм здоров'я. І надалі хай вони не втрачають такого оптимізму і доброти. Марина Корнійчук, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. На площу Перемоги під ялинку до своєї резиденції вже прибув улюбленець кременчужан Святий Миколай. Робітники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» сьогодні встановили величезну фігуру святого благодійника, біля якої торік відпочивальники так полюбляли робити новорічні світлини. А по інший бік резиденції Святого Миколая з'явилася не менш чарівна та прекрасна фігура Янгола. Вона так само, як і Миколай, світитиметься у темряві. Різдвяне містечко на площі все більше набуває завершеного вигляду. У той же час комунальники наголошують, аби свято було в радість, всім варто дбайливо ставитись до новорічного декору. На цей рік ми придбали нову фігуру, а саме фігуру Янгола, святого Янгола. Тому, поки маю можливість, звертаюсь до всіх кременчужан з проханням відноситись бережно до цієї фігури. Це все зроблено для вас і надіємося, що вона простоїть не один рік і буде радувати наших містян. Учні чотирьох шкіл міста втілять у життя свої ідеї. У Кременчуці оголосили переможців конкурсу «Шкільний громадський бюджет». Які проєкти перемогли та що зміниться в навчальних закладах – дивіться у сюжеті. За порукою відмінних результатів у школі є не тільки концентрація на заняттях, а й матеріально-технічна база навчального закладу. Тож цьогоріч у Кременчуці вперше запустили пілотний проєкт «Шкільний громадський бюджет». На його реалізацію з міського бюджету було виділено 200 тисяч гривень. Відзначимо, що для участі було обрано 4 навчальні заклади – ліцей номер 4, гімназія номер 9 і гімназія номер 28, КНВК номер 2. На кожну школу було виділено по 50 тисяч гривень з умовами, що максимальна сума проєкту може не перевищувати 25 тисяч гривень. Всього було подано 32 проєкти в 4 навчальних закладах, але після перевірки було на голосування залишено 23. Голосування проходило у режимі онлайн. Свій голос за вподобаний проєкт учні віддавали протягом 2 тижнів. Усього проголосувало майже 600 учнів. Всього переможцями було визнано 9 проєктів. Це по 2 проєкти в гімназії номер 9, 2 проєкти гімназії номер 28, 2 в КНВК номер 2 та 3 в ліцеї номер 4. У ліцеї номер 4 Кремінь переможцями шкільного громадського бюджету стали одразу 3 проєкти. Аби покращити навчальний процес, планують у старому корпусі провести Wi-Fi. Загальний кошторис – 15 тисяч гривень. Ініціатором проєкту виступила Дар'я Лесик, яка є головним координатором Ради учнівського співуправління. Під час голосування дівчина проводила активну агітаційну політику і, як зазначає Дар'я, перемогу її проєкт отримав заслужено.
Я вважаю, що цей проєкт допоможе дітям, які навчаються в нашому ліцеї, розвиватися. Також це буде корисно, дуже корисно для навчання, для вчителів, для різних проєктів, для презентацій. Ми будемо покращувати життя нашого ліцею, тому що ліцей – це друга наша родина, і я вважаю, що наш ліцей повинен бути найкращим. Також перемогу здобув і проєкт з реалізації сучасної хімічної лабораторії. Аміна – учениця 11 класу, і у дівчини виникла ідея у своїй власній школі створити справжню лабораторію, аби учні могли розширювати свої знання з цього предмета. Хвилювання не залишало дівчину до останнього дня голосування, тож коли було оголошено переможців, радість не знала меж. Хімія, як ми всі знаємо, це практична наука, яка має потребу у дослідах, аби ми бачили всі ті реакції, які ми просто пишемо на папері. Саме тому я попросила свого класного керівника, аби ми подали разом проєкт на покращення нашої матеріальної бази у хімічному класі. Дякую всім тим, хто мене підтримував, це мої однокласники та мої друзі, адже ми зможемо дати дуже гарний практичний досвід для тих, хто зараз навчається. І останній переможний проєкт на рахунку семикласниці Варвари, яка подбала про оновлення класної кімнати. Для кабінету придбають нову дошку, принтер ксерокс та замінять лампи на енергозберігаючі. Дівчина переконана, що усі ці фактори зможуть покращити процес навчання. Звісно, я хотіла, щоб наш проєкт виграв, тому що ці, можна сказати, обладнання необхідно для нашого класу. Дуже зраділа, тому що у нас буде це все обладнання, і ми можемо цим всім користуватися. Відзначимо, що на наступний рік у шкільному громадському бюджеті візьмуть участь 30 навчальних закладів Кременчука та по одній школі з Поток і Малої Кохнівки. Анастасія Шаповалова, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Кременчуцькі діти люблять малювати і так само залюбки займаються спортом. Саме таких шанувальників запрошують взяти участь у традиційному щорічному конкурсі малюнків. Кременчуцький міський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» спільно з Департаментом освіти та управлінням молоді та спорту виконавчого комітету Кременчуцької міської ради традиційно проводить конкурс малюнків «Спорт – це моє життя». До участі запрошуються учні закладів загальної середньої освіти та закладів позашкільної освіти міста Кременчука. Роботи повинні виконуватися на папері формату А3, А4 будь-якими художніми техніками. Малюнки можна приносити к нам в офіс, вулиця 1905 року, будинок 32, або залишити представнику адміністрації навчального закладу, де навчається учасник конкурсу. Роботи на участь у конкурсі приймають до 25 грудня. Найкращі малюнки можна буде побачити у вітрині дитячої бібліотеки на вулиці Соборній у січні наступного року. Кременчуцькі шоколад'є отримали визнання на світовому рівні. Темний шоколад з трояндою та виноградом фірми Міці отримав срібло від Академії шоколаду в Лондоні. Детальніше дивіться у наступному сюжеті. Шоколад з сіллю, перцем, з мигделем та апельсином, навіть сиром. Різноманіття шоколадних смаків у крамниці кафе Міці дуже велике. Дмитро та Олексій, власники крамниці, самостійно виробляють шоколад та експериментують зі смаками. Минулого року брати створили темний шоколад з трояндою та виноградом. І нещодавно дізнались, що він отримав срібну відзнаку від Академії шоколаду в Лондоні. Брат, він настояв на тому, щоб ми прийняли участь у конкурсі. У п'ятницю мені брат телефонує, там вже була 11:30 ночі, каже, тут ми виграли конкурс, нам тут срібло присвоїли. Типу, за що? Типу, де? Коли? Він каже, ну ми ж там відправляли на академію. Ну, ми якби сподівалися, що може якесь там отримаємо чи подяку, чи щось там, тобто, як знаєте, ну щоб так. Шоколад з трояндою та виноградом має власну історію. До його виготовлення власники крамниці хотіли вигадати новий цікавий смак, аби пригостити та здивувати знайомого ресторатора. Натхненням для створення шоколаду з таким смаком став вірш Максима Рильського «Троянди і виноград». Від початку цей шоколад був одним з різновидів, але тепер він став відомим у всьому світі. До того ж, ще два смаки шоколаду фірми Міці стали бронзовими призерами. Оцей шоколад темний з сиром і темний чебрець вишня, у них бронзові така відзнака. В цьому році найбільша кількість учасників.
І це з усього світу, там і вони надсилаються. Дуже велика конкуренція була. На подальше Дмитро та Олексій мають багато планів, над якими варто працювати. Наразі на меті стоїть створити шоколад без цукру, але щоб він був солодкий. Експериментують з різними смаками, серед яких малина, смородина, чорниця. Тож незабаром шоколад з новим смаком зможете поласувати у Міці. Марія Бердаєва, Олексій Кришновський, Кременчуцькі новини. І про погоду. Завтра, за прогнозами синоптиків, нічна температура повітря складатиме мінус 2 градуси, день на 0 градусів – мінус 1. На сьогодні це все. Дивіться наші випуски новин в день на телеканалі «Кременчук», а також в Ютубі. На все добре!